Вітаю всіх, кому подобається атмосфера блошиних ринків. Сьогодні 10 квітня і я гуляю по блошиному ринку Мадрида. Зараз буду дивитися, що тут є цікавого. Трошки цікавинок з ринка. Бачите, який чудовий взірець епохи Ар-деко. То 20-30 роки 20-го сторіччя. Запитала ціну 1500 євро. Так. Але ж дуже оригінальна скульптура. Загалом у цих продавців дуже цікаві речі. Бачите, це порцелана. Порцелана старовинна. І поруч тут і інструменти для манікюра, і якісь скляночки для парфумів і кремів. Дуже цікаво. І побачила ще один взірець епохи Ар-деко. Яка чудова балерина. Скільки гарних намист на нашому ринку. Це якийсь камінь натуральний. А це скло. Скло. І навіть... сатинове скло. О. Так, купила я це намисто. Воно зроблене з так званого сатинового скла. І вважається, що винайшли цю технологію майстри з Богемії. Богемія – це відомий центр виробництва високоякісного скла. І колись Богемія входила в склад Австрії. А в 20 сторіччі з'явилася така держава, як Чехословаччина, і Богемія стала вже частиною Чехословаччини. Після Другої світової війни Чехословаччина стала на соціалістичні рельси, і тому прикраси з цієї країни імпортували в СРСР. І, мабуть, жінки мого віку пам'ятають, що їх було багато в радянських магазинах. А тут, в Іспанії, я не дуже часто зустрічаю такі прикраси. І якось я купила на ринку кілька намистин, схожих на ці. Покажу вам. І оскільки їх було небагато, то зробила я ось таку прикрасу, таке намисто. Але це приклад ресайклінга. Ресайклінг – це коли із старовинних складових ми робимо сучасні прикраси. Тому я дуже радію, що мені сьогодні вдалося придбати оригінальне намисто з Чехословаччини. І це справжній вінтаж, бо вироблено це десь всередині 20-го сторіччя. Це може бути 50-ті роки, 70-ті роки, ось цей період. Також придбала таку маленьку скриньку китайського походження, яка оформлена в техніці клоазоне. Клоазоне
перекладається з французької як перегородкова емаль. Тут якісь квіти, які не знаю, але бачу, що тут зображені гілки і немає листя. Тому вважаю, що то якесь плодове дерево. Може, то слива, може, то вишня, не знаю. Якщо ви маєте свій варіант, напишіть мені в коментарях. Але річ ця вінтажна. Може, вона зроблена в 50-х роках ХХ століття, може в 70-х, десь в той період. Також придбала брошку. Вона дуже проста, але зроблена з мінералу. Вважаю, що то аметист або інший мінерал з групи кварцу. Ось така вона. Мені сподобалась. Мені подобаються мінерали, тому я звернула увагу і на цю брошку. Але вона, вважаю, не дуже стара. Може, і немає і 10 років. Також придбала таку брошку, яка прикрашена вишивкою. Бачите? Це вишивка гладдю, і стіпки дуже маленькі. Це потребує від майстра надзвичайної старанності. Це не перша брошка з вишивкою гладдю. У мене є ще така, нагадаю. Це, мені здається, дуже гарна робота. Коли вона зроблена, так, якщо подивитися з іншого боку, може це якісь 70-ті роки, а може трошки раніше. Ну, а найцікавішою знахідкою сьогодні я вважаю цей гребінець. З першого погляду, він мені здався черепаховим. Але придивившись отут, на цей візерунок, я зрозуміла, що він не дуже натуральний. Нагадаю вам, у мене є прикраси черепахи. Ось таке намисто. Бачите, кольор дуже схожий. Але тут ви можете побачити, що такі плямки більш характерні для натурального витвору з панцира черепахи, а це пластик. Але це пластик не сучасний, пластик вінтажний. І це не лиття, це вирізблено. Отут з другого боку покажу. Бачите? І вважаю, що то зроблено десь всередині ХХ століття. Прикрашений він такими стразами. І стрази всі на своїх місцях. Може, не всі збереглися дуже гарно, не сяють, але ж приємно, що збереглися. Це традиційний іспанський аксесуар. І такі гребінці використовують жінки, щоб утримувати на голові мантілью. А мантілля – це покривало з мережева для накривання голови та плечей. Мантілью сучасні іспанські жінки одягають лише на свята, в тому числі церковні. Саме сьогодні я бачила на вулицях Мадрида кількох жінок з мантільями, бо сьогодні, за католицькою традицією, вербна неділя. Тож починається святий тиждень, по-іспанськи Семана Санта. Ось нагадую вам, що я купила сьогодні, мої знахідки. Не знаю, що вам сподобалось найбільш. Напишіть мені в коментарях. Я всіх
Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.